Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. В студії з вами я, ведуча Соломія Струс. У Тернополі відбувся мітинг-реквієм до 6-ї річниці Дня Гідності та Свободи. У ньому взяли участь 500 людей, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. Реквієм провели на площі Героїв Євромайдану. Там священники відслужили молебень. Також батькам загиблих Героїв Небесної Сотні та бійців російсько-української війни вручили грамоти та гроші від обласної ради. Трьом ветеранам УПА вручили посвідчення учасників бойових дій. Більше про відзначення Дня Гідності в Тернополі розповість Богдана Сарабун. На площу Героїв Євромайдану прийшли рідні загиблих у Революції Гідності та російсько-українській війні, військовослужбовці, волонтери та представники влади міста та області. Священники відслужили молебень. Двох військовослужбовців військової частини А-32-15 Василя Бойка та Володимира Шаваровського нагородили медалями за службу Україні. Трьом ветеранам української повстанської армії вручили посвідчення учасників бойових дій. Отримав посвідчення 88-річний тернополянин Ігор Олещук. Слава Україні! Український народ 28 років чекав на цю подію, що особи, які в 20 столітті боролися за українську державу, визнані на державному рівні учасниками бойових дій. Сімом батькам загиблих героїв Небесної Сотні та батькам загиблих бійців російсько-української війни вручили грамоти від обласної ради, а також 2000 гривень. Серед нагороджених мати Тараса Слободяна – Марія Слободян. Ми тут ходили на Майдан, чоловік їздив туди, а син був в Києві, він там поїхав на роботу і там на Майдані. А коли знали, то... Може дійти ще дотепер, після того всього, бо то кажуть, рана лікує, ну ніби час лікує, ні, нічого не лікує, воно не стає легше, воно біль не притуплюється, це вже біль, напевно, до кінця життя. Від імені батьків загиблих на Майдані виступив батько Устима Голоднюка Володимир Голоднюк. Тому хочу нагадати, у нас є мова, у нас є віра, у нас є гідність, Крим. Це Україна, Донбас і Луганськ – це Україна, а ми – європейська держава. Слава Україні! Також чотирьом тернополянам, які були учасниками Майдану, вручили знаки міського голови Тернополя. На мітинг-реквієм прийшла тернопільська волонтерка Христина Фетіца. Жінка розповідає, займається волонтерством з часів Майдану, а зараз допомагає бійцям російсько-української війни. Волонтери нікуди не ділися. Ті волонтери багато насправді виснажилися, не буду казати. Але є волонтери, які до цих пір, і ми в тому числі, ми до цих пір працюємо, намагаємося підтримати наших бійців, підтримати морально, підтримати ще якимись такими речами, що ми можемо. Москвальні сітки, наші дівчатка варенички ліплять. Вони хочуть, щоб бійці відчували, що в них є тил. Тернополяни поклали квіти до пам'ятника героям Революції Гідності. Учасники тернопільського гурту «Тріода» виконали державний гімн України. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. День Гідності та Свободи відзначають щороку 21 листопада – у день початку двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності. Указ про це президент України Петро Порошенко підписав 13 листопада 2014 року. Революція Гідності в Україні відбувалася з 21 листопада 2013 до 22 лютого. Як почалася Революція Гідності – дивіться. Стріляти не буду ще. Таке буде в середмісті Києва за 4 місяці, а поки що столичний Майдан Незалежності 6 років тому. 21 листопада 2013-го стало відомо, уряд Миколи Азарова відклав підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Президент Янукович мав поставити підпис під документом 29 листопада на Вільнюському саміті. Альтернативи європейської інтеграції
не існує. У ніч проти 22 листопада на головному майдані країни зібралося близько тисячі людей. Частина лишилася ночувати. Силовики не давали ставити намети, це й спричинило перші сутички. До Києва підтягуються люди з інших міст України. Наметове містечко в центрі таки з'являється. Таборяться там переважно студенти. Четвертого листопада на акцію вийшло вже близько 100 000 людей. 28-го студенти оголосили загальний страйк. А наступного дня Янукович так і не підписав угоди про асоціацію. На вечірньому вічі протестувальники заявили, вимагають дострокових виборів у раду. Уночі силовики пішли на людей з кийками. Комунальники мали встановити на майдані новорічну ялинку. Потім пояснив тодішній міський голова Олександр Попов. Уже наступного дня, 1 грудня, до протестів долучилося від 500 тисяч до мільйона людей. Тоді ж уперше спробували штурмувати адміністрацію президента. А за тиждень у Києві відбувся марш мільйонів і з'явилися перші барикади. Революція гідності почалася. Олена Близнякова, новини на Суспільному. Під час Євромайдану загинули 98 осіб, шестеро з Тернопільщини. Загалом майже за 6 років до суду скерували 16 справ, повідомив голова громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні» Юрій Аксенин. За його словами, в справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. Але поки що за вбивства під час Євромайдану нікого не покарали. Справу з 2014-го вело управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Вчора її передали Державному бюро розслідувань. Документальну виставку «Майдан-2004. Євромайдан-2013-2014. Ціна гідності і свободи» відкрили сьогодні в обласному державному архіві. Це документи та матеріали, присвячені подіям Помаранчевої революції та Революції Гідності. Більше в сюжеті Любові Гадомської. Директор архіву Федір Полянський розповідає, виставка представлена у двох частинах. В експозиції виставки – світлини, агітаційні матеріали, листівки, поезії, написані під час Майдану, книги, журнали, національна атрибутика. Особливо цінними є це книги з відтяги, зібраними учнями, які зорганізовані в клуб учнівського самоврядування «Авангард». Це є світлини, зроблені головним спеціалістом, а сьогодні старшим солдатом Збройних сил України Ігорем Кротчиком. Не менш унікальною цінністю є прапори, які підписані нашими воїнами з місць гарячої точки на сході України. Головний спеціаліст архіву Оксана Сулема показує стенд з фотографіями та документами про події Тернопільського Євромайдану. Всі експозиції ми представляємо малюнки та майдану творчість, вірші, які нам передали з штабу, з тої стели, яка була на Тернопільському майдані. Ми ті документи, бо вони були мокрі, підсушили, як треба було, підреставрували. І сьогодні вони входять в нашу збірку документів, наш документ, архівний фонд. Експонуються на виставці документи проєкту «Книга з витяги Євромайдану» та АТО. Це свідчення учасників Майдану, публікації, спогади, розповіді родичів загиблих героїв з Тернопільщини. Сьогодні вони відвідали виставку. Сьогодні перший день, коли офіційно слідство по справах Майдану призупинено. Чи воно зупинено назавжди, побачимо. Але це глибоке розчарування для родин. Ми вірили, що ці смерті послугують Україні і будуть ненамарними. На сьогоднішній день такої віри вже немає. За 6 років багато людей зрозуміло, що ця революція вона підняла людей і відірвалася Україна від Росії. Під час репрезентації виставки вшанували пам'ять героїв Євромайдану та загиблих у війні на сході країни. Учні школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука читали поезії. Вихованка школи мистецтв Василина Гребеняк виконала патріотичні пісні. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Виставка в обласному архіві триватиме 2 місяці.
Судове засідання щодо призупинення навчання у школі в селі Підлісне Монастириського району перенесли на 4 грудня 10-ту годину. Таке рішення сьогодні під час першого підготовчого засідання оголосив суддя Андрій Баранюк. Перенесли слухання, бо суд залучив до справи трьох нових сторін. Зі сторони відповідача Монастириського відділу освіти залучили представників Держпродспоживслужби і рятувальної служби. Вони, за словами відповідачки Любові Николаїшиної, виявили у цій школі порушення, що стало однією із причин призупинити навчання в школі. І зі сторони позивача суд залучив представника Підліснянської сільської ради. Самих позивача нам пояснили, що сільрада нічого не приймала, мала би приймати на думку позивачки, так? Так. Призупинити мала би сільрада, на вашу думку? Ну, взагалі поняття призупинення. Ну, буде, що говорили про позивник, так? Так. Тут залучають третю сільраду, позивачку, потім ти сільраду почався місце розділити. Вони не дивляться, щоб щось якось відновити, щось якось залишити, що може на кращі часи, може щось зміниться. Вони суто так все закривають з громадою, ніякою вони нічого не обговорюють. Вони цілий час вони собі самі вирішують. Одразу крутили кругом пальця, на початку навчального року взяли і закрили школу. Це, ну, я вважаю, от начальниця освіти говорить, що вони там подавали так. Так, вони подавали, вже три роки вони подають, там, що школа буде закриватися, цей, але вони її не закривали. Тоді, якщо вони планували її закрити, чого вони весною це не зробили? Не приїхали на останній дзвоник, що там, там в червні місяці вони могли, я думаю, до 1 серпня вони могли це все зробити. І з 1 серпня батьки могли вже собі шукати, куди дитину дати в другий, чи в Франківщ, чи там в другі села. Я вважаю себе правовий відділ освіти з тої сторони, що основне наше завдання, яке ми маємо виконувати, це забезпечення якісної освіти наших дітей. Що ми і зробили для цього? Дати дітей в нормальну школу з відповідною матеріально-технічною базою, з відповідними фахівцями, з відповідними предметними кабінетами, з добрим організованим харчуванням та іншим. Нагадаю, судиться батько учениці Підліснянської школи Монастирського району Юрій Роман з районним відділом освіти. Він не згідний з рішенням відділу освіти закрити цю школу. За словами начальниці районного відділу освіти Любові Николаїшин, навчання призупинили, бо у школі станом на цей навчальний рік було 32 дітей і 3 вчителів. Позов до суду чоловік подав 25 вересня. Це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19:00. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку UA Тернопіль. До зустрічі!